А зараз я відкрою тайну. Тайну Жигулів, карбюратора Озон, Вебер та подібних карбюраторів. Миють, чистять, а воно не працює. Якісь ривки. Намагаєшся м'яко давити на газ. Бах, жик, тих, мик, тих, дергає. Коли газ в пол, то їде. А собака зарилась у цієї деталі. Ось така грьобана фігня. Дивіться. Ось він. Це є клапан. Відповідний за перехідний режим праці цього агрегату. Знаходиться він на заслонці первичної камери на осі. Так виглядає отам внутрі. Зараз це все промивається. Встановлюємо новий клапан. Ось він як виглядає. Він повинен добре перетинати отвіри в одному режимі, в другому режимі. Це важливіша річ. Як завжди, люди миють карбюратори, а не забираються сюди. І в інструкції майже цього теж немає. Тому ось таке. Можна навіть не знімати карбюратора. Жидкостями там помить, компресором продуть. Треба буде зняти винт хвостового ходу, бо вони взаємозв'язані. І все буде добре. Довго я держав собі цю тайну. Не відкриваю її вам. Бо війна, можна не спіти. Хай щастить, героям слава!